Ласкаво прошу до Мікон Заліза. В цьому відео я підготував для вас тести восьми різноманітних процесорів Xeon i5-4 версії. І ці результати я порівняю з процесорами Xeon 5 2697 3 версії з Turbo Boost Unlock і AMD Ryzen 5 5600. Отже, що я маю з процесорів і 5 4 версії? Все починається з процесора i5 2697A4 версії. Далі в мене є i5 2694 версії, i5 2687W4 версії, i5 2684 версії, i5 2664 версії, i5 2643 версії, i5 1654 версії, версії, версії і на останньому місці i5 2634 версії. Якщо вам цікава детальна технічна специфікація цих процесорів, то поставте відео на паузу і подивіться на мій слайд. Від себе зауважу, що i5-2687W4 версії. Це досить цікавий 12-ядерний процесор. Звичайно, з hyper 3D маємо 24 потоки, і за специфікацією процесор має тримати свою частоту в районі від 3 до 3,5 ГГц. Але, на жаль, цей процесор відмовився працювати з моєю Honor x 99 tf материнською платою. Або, навпаки, x 99 tf відмовилися працювати з i5-2687 четвертої версії. Саме через це мені довелося тестувати його з машиніста x 99 mr 9 a і можливо це якимось чином впливає на продуктивність процесора, оскільки при використанні теста Cinebench R23 маємо, що процесор тримає свою частоту в 3,2 ГГц, в незалежності від того, чи я тестую всі ядра чи лише одне ядро. Також маємо цікаву парочку і 52643 четвертої версії, і i 5 п'ятдесят четвертої версії. Ці процесори мають майже ідентичну специфікацію, але і 5 2643 має 20 МБ кешу, тоді як 1650 має лише 15 МБ кешу. Тому буде цікаво подивитися, як ці додаткові 5 МБ кешу впливають на продуктивність процесора, особливо в забавках. І на завершення маю І52634 версії. Загалом це такий собі жарт, оскільки процесор має тактову частоту від 2,2 до 3,1 ГГц. Але через те, що він коштує лише 5 євро, я вирішив його придбати і протестувати, щоб подивитися, що можна отримати від процесора, який коштує лише 5 євро. Кілька важливих нотатків перед тим, як переходити до результату тестування. Всі процесори було протестовано з увімкненим Hyper Threading, тобто одне фізичне ядро має два потоки. Також я застосував інспектор для того, щоб вимкнути пачі Spectre та Meltdown. Ці пачі можуть теоретично понижати продуктивність процесорів Xeon E5. Як завжди, Resizable bar та AMD Anti-Lag було увімкнено з усіма протестованими конфігураціями. Процесори E52634 версії та 5 2697 третьої версії підтримують максимальну швидкість оперативної пам'яті DDR4-2133. Саме на цій швидкості я їх і тестував. Затримки були CL12. Всі інші Xeon процесори були протестовані з цією самою оперативною пам'яттю, але на швидкості DDR4-2400 CL14. Ryzen 5 5600 було протестовано з двома планочками по 16 гігабайт на швидкості DDR4 3600 CL18. Цей пакет пам'яті від Corsair один з найдешевших, тому я вважаю, що таке порівняння досить доцільне. І нарешті продуктивність процесора Ryzen 5 5600 можна трошки покращити, якщо в BIOS увімкнути PBO, або якщо використати материнську плату з чіпсетом b 550. Материнські плати на цьому чіпсету підтримують PCI-Express 4.0, тоді як плата b 450, яка в мене використовується для тестування, має обмеження в PCI-Express 3.0. Перший тест, який я розгляну, це Cinebench R23. Загалом всі результати досить очікувані і нічого дивовижного, але можна зауважити, що i5-2643 четвертої версії трошечки швидший за i 5 1650 Тоді як i5-2634 версії при використанні всіх ядер випереджає i5-2643 четвертої версії. Врешті-решт тут ми порівнюємо 10 ядер проти 6 ядер. Також цікаво, що Ryzen 5 5600, який має 6 швидкісних ядер, відображає показник, який дорівнює і 52687 w 4 версії та і 52684 версії, які мають і 12 та 14 ядер. І 52697 3 версії з розблокованим турбобустом в Cinebench R23 відображають дуже непоганий показник у порівнянні до значно дорожчих Xeon 4 версії. В Cinebench 2024 загалом маємо дуже схожий малюнок, лише показники значно нижчі, оскільки це новіша версія. Тут можна зауважити, що Ryzen 5 5600 який має лише 6 ядер, вже не здатен наздогнати 12-ядерний і 52687W4 версії та і ї версії, який має 14 ядер. Geekbench 6 це досить цікавий бенчмарк, оскільки ми маємо цілу низку різних тестів, які перевіряють продуктивність процесора для різноманітних завдань. І тут Ryzen 5 5600 випереджає всі протестовані xeon процесори. Навіть Boost розблокований 5 2697 3 версії не здатен назогнати Ryzen 5. Також можна зауважити, що І52634 версії, який має 4 додаткові ядра, через те, що він має нижчу тактову частоту, не здатен наздогнати І52643 та І516504 версії. Оскільки мені довелося перетестувати 10 різноманітних процесорів, мене вистачило лише на 3 синтетичні тести і 5 забавок. Тому зараз завершили синтетичними тестами і переходимо до забавок. Перша протестована забавка це Assassin's Creed Mirage, і тут i52684 версії відстає від основної групи процесорів зioni 54 версії. І52643 четвертої версії ще раз випереджає i51650, саме через те, що він має додаткові 5 МБ кешу. Незважаючи на те, що i52634 версії знаходиться на останньому місці, він все ще відображає досить непогані показники 91 та 151 кадри на секунду, і цього майже достатньо для того, щоб наздогнати і 51654 версії. Процесори Xeon 5 2697 3 версії та Ryzen 5 5600 випереджають всі протестовані Xeon 5 54 версії. Наступна протестована забавка це Far Cry 6 з половиною. Ой, даруйте, я маю на увазі Аватар Frontiers of Pandora. Це досить дивна забавка, яка має дуже погану оптимізацію, якимось дивним чином всі процесори відмальовують майже ідентичний результат. Але можна зауважити, що показник мінімальних кадрів на секунду був найгіршим з процесором Ryzen 5 5600. Я гадки не маю, що саме не так з цією забавкою, але загалом серія Ігор Far Cry славиться своєю поганою оптимізацією. Alan Wake 2 дуже вимогливо до продуктивності графічної карточки, але також може перебирати процесори. Тут і 52684 версії ще раз не може наздогнати основну групу процесорів. I52634 версії, звичайно, ще повільніший, але навіть в цій забавці він може відмалювати 56-86 кадрів на секунду, і цього достатньо для того, щоб більш-менш комфортно грати в Alan Wake 2. І 5 52697 третьої версії та 5 5.5600, як і очікувалося, ще раз займають другу та першу позицію. F1-2023 це швидкісна гоночна забавка, яка має досить непогану оптимізацію. Тут шестиядерний i четвертої версії майже наздоганяє основну групу процесорів Xeon Ion 5 четвертої версії. Тоді як i четвертої версії значно повільніший, оскільки він має лише 15 МБ кешу і цього тут недостатньо. І52634 версії навіть трошки швидший за i 1650 він відмальовує 168-227 кадрів на секунду, і це дуже непогані результати для процесора, який коштує 5 євро. Мабуть, це вже набридло чути, але i526973 версії та Ryzen 5 5600 знову випереджають всі інші протестовані Zeon. Остання протестована забавка це Counter-Strike 2. Це дуже швидкісні шутери, і тут чим більше FPS, тим краще. На жаль, ми не маємо вмонтованого ігрового пенчмарку, і мені довелося провести три матчі, 10 хвилин кожен з усіма процесорами. Для тесту я використовую мапу Rust 2 і незважаючи на те, що я намагався поводитися більш-менш однаково в кожних з матчів, все одно це не можна назвати один до одного. Просто майте це на увазі. Щодо показників FPS то і 52684 версії, знову не можуть наздогнати основну групу процесорів. І 51650 значно повільніший за i52643 четвертої версії. Маємо 168 проти 205 кадрів на секунду. 5 2634 версії не може наздогнати навіть 1650, але все ще відмальовує непоганий показник, маємо 79 та 152 кадри на секунду за показниками мінімальних та середніх кадрів на секунду. Ryzen 5 5600 в Counter-Strike, як і очікувалося, значно швидше за всі протестовані Xeon 5 процесори. Ось такі от вийшли результати. Але через те, що я протестував лише 5 забавок, і кожна з цих забавок чимось унікальна у порівнянні до інших забавок, я не буду показувати слайд з середнім показником по всіх п'яти забавках. Але цих результатів достатньо для того, щоб ви змогли зробити свій власний висновок, що саме купувати та коли саме купувати. Тут все залежить від того, скільки процесори коштують на момент купівлі, скільки ви маєте бюджету і в які саме забавки ви плануєте грати. Якщо ви запитаєте мене, який Зіони 54 версії обрати, то на мою думку, i52694 версії, який зараз коштує десь 55 євро, це найкращі та найсбалансованіші варіанти. Також мені подобається і 5 2634 версії через те, що він коштує лише 5 євро. Це може бути непоганим тимчасовим варіантом, доки ви зможете придбати кращий процесор або доки вам дійсно необхідно буде оновитися. Ще можна подивитися на i5-2684 версії, які коштує лише 20-25 євро. Але мені здається, що якщо ви витрачаєте 25 євро, то можна вже витратити і 55 євро і придбати 2694 версії. Звичайно, не забуваємо про старенький 5 52697 3 версії. Процесор вимагає модифікацію BIOS для турбобуст Анлоку, також споживає значно більше електроенергії. Але якщо вас це не лякає, то загалом продуктивність i52697 3 версії з турбобуст Анлоком буде кращою у порівнянні до всіх протестованих i5 четвертої версії. Щодо Ryzen 5 5600, то я дійсно не маю що додати. Звичайно, це значно кращий і значно новіший процесор. Продуктивність краща, енергоспоживання менше, але він також коштує значно більше. Досить часто за ціну одного Ryzen 5 5600 можна придбати комплект X99 плати з процесором та оперативною пам'яттю з Aliexpress. Тому, якщо у вас є бюджет і ви можете придбати Ryzen 5, звичайно, я рекомендую саме Ryzen 5. В іншому випадку необхідно шукати інші варіанти. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Сподіваюсь, комусь допоміг. До побачення.